Час новин на 34-му каналі у студії Ольга Овсієнко. Події вівторка. В деталях від наших журналістів. 12 корів викрали і забили. У Магдалинівському районі працює банда різників. Оце ось дивіться, де її витягували. Навіть видно слід, бачите? Вона паслася на цій стороні. Дніпропетровці почали масово відмовлятися від встановлення лічильників газу. Я користуюсь, як звичайно, плачу більше зараз. У Павлограді винесли вирок подружжю, яке до смерті забило дівчину. У Павлограді оголосили вирок рецидивісту та його подружці. Через 30 гривень та мобільний вони до смерті забили дівчину. Нагадаємо, історія трапилась торік у жовтні. Чоловік з жінкою напали на двох дівчат. Одна з них померла від отриманих травм у лікарні. Інша дивом лишилася живою. Під час засідання обвинувачена прямо в залі суду погрожувала рідним загиблою розправою, кидалась камінням та нападала на знімальну групу 34-го телеканалу. Жінка отримала 4,5 роки за ґратування, її спільник – 15. Це вже його четвертий строк. Рідні загиблої дівчини вироком лишились задоволені. Покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Я довольна рішенням суду. Я вважаю, що преступник заслужив те наказання, яке йому назначив суд. Я довольна. Хоча для мене, звісно, дочку не повернеш. Я би хотіла, щоб йому дали пожизненно, але рішенням я довольна. Різники худоби тероризують Магдалинівський район. У селян невідомі вже викрали 12 корів. Більшість з них забили прямо на пасовище. Люди не знають, куди ховати своїх годувальниць. Ті ж, хто вже втратили їх, бідкаються, де взяти гроші на нових рогатих. Слідами різників ходила Ольга Сидоренко. 20 років поспіль місцеві селяни на цьому полі випасали своїх корів. Менше 10-15 голів тут ніколи не було. Та, як бачите, зараз воно пусте, а все через страшні події, що відбулися тут кілька днів тому. 1 серпня в суботу господині Ганна та Ірина о 6 ранку привели своїх корівок на поле. Череда паслася за 2 кілометри від села без пастуха. Приїхали в обід доїти, корів нема. Бігають корови мої дві, однієї немає. Почали шукати, знайшли в посадці. До лісосмуги від поля 5 хвилин пішки. Там і знайшли останки годувальниці. Ганна Ілівна і досі не наважується туди йти. Тому місце нам показує її сусідка Ірина Іванівна. Одна отут на цепі прив'язана, голова, ноги і все туловище залишилось, а друга цепь була на цьому дереві прив'язана. І та корова втора обіжала, її б теж могли зарізати. І вони, видать, їх щось спугнуло, обіжали, і тому вони залишили дуже багато туші. Собою забрали тільки жорстко, одну м'якоть, прямо зі шкурою удаляли м'якоть і забрали, і все. А все остальне залишилось. Ще одна мешканка Новопетрівки, пані Ганна, навіть останків своєї корови не знайшла. Тільна теличка Чайка зникла 13 липня. І це попри те, що паслася вона за 200 метрів від оселі і була постійно під наглядом хазяйки. Та пильнувала, бо з дня на день корова мала отелитися. Оце ось дивіться, де її витягували. Даже видно слід, бачите? Вона паслася на цій стороні, а витягували її ось, бачите, слід? Напротив клинка і по соняшниках прямо. Корова була єдиною годувальницею великої родини пані Ганни. Як бути без неї, жінка не знає, а купити нову не може, бо та коштує 18-20 тисяч гривень. Без молока ми дуже тяжко обходимося. Діти в нас теж маленькі. Я діабетик і алергетик, мені ж теж молоко. Це нереально, я не знаю, як ми увійдемося. Худоба у Магдалинівському районі стала зникати з квітня цього року, коли господарі почали виводити її на зелень. За цей час зловмисники орудували у 9 селах – Оленівці, Новопетрівці, Топчиному, Андріївці, Шевському, Пролетарському, Казначеївці, Очеретуватому та Дмухайлівці. Усього зникло 12 корів. Ускладнює розкриття цього злочину те, що злочини скоюються дійсно з залученням транспорту, але пересування здійснюється по степових дорогах, не виїжджаючи на центральні автошляхи. І те, що практично на місці злочинці там не залишають речових доказів. Та незважаючи на це, у правоохоронців є напрацювання, каже Юрій Олександрович. Щоправда, говорити на камеру про них поки що не можна. Коли ж зловмисників упіймають, то загратують на 5 років за 185-ю статтею «Крадіжка». Ольга Сидоренко, Владислав Комишин. Деталі. На Дніпропетровщині оголосили бойкот лічильника. Мешканці підрахували. Установка приладу обліку газу
невигідна. Усе через нові форми споживання. Чи вдасться зекономити, відмовившись від лічильника? Розбирались деталі. Ольга Литвиненко з Кривого Рогу встановила в оселі безкоштовний лічильник на газ. Жінка думала таким чином зекономити гроші. Не вийшло. У мене більше уходить газу, хоча я користуюсь, як звичайно, плачу більше зараз. Сподівався зекономити таким чином і Станіслав. Скільки напалив, стільки і буду платити. Лічильники стали невигідні після того, як були затверджені нові норми споживання блакитного палива на одну особу. Їх знизили до 3 кубометрів. Тобто, якщо приладу обліку газу немає, сплачувати необхідно тільки цю норму і не більше. А за фактом виходить, спалюють абоненти не менше 7-9 кубів, кажуть працівники Криворіжгазу. Для абонента інтересу ніякого немає. Люди не завжди адекватно відносяться до установки счетчиков. Виганяють наших людей, відказуються установки счетчиков. У Дніпропетровську ситуація не краща. Безкоштовні лічильники встановлюють, як це і прописано в законі. Тим же, хто відмовляється від такої послуги, блакитне паливо просто відключають, розповідають у Дніпрогазі. А ось ті, хто ще місяць тому стояв у черзі на установку платного лічильника, сьогодні розчинилися у повітрі. Поначалу дуже багато було. Зараз понабирали ми форми, все, Люди, мабуть, узнали норми і понабирали їм квитанції, не приходять. Обзвонили всіх, ніхто не приходить. Алла Матюша показує 100 паперів, заяви, дооформлювати які абоненти не квапляться. Десяток з них навіть намагалися відмовитися від лічильника. Проте шляху назад немає, кажуть керівники Дніпрогазу. До 2018 року прилади обліку газу і безплатні, і за гроші мають стояти у всіх, навіть якщо це невигідно. Населенню буде обідно, тобто за щочиком він вийде. В 3 рази, в 4 буде більше платити. Проте Валерій Шарапов наголошує, безкоштовні лічильники не безлімітні. Краще зараз їх встановити та розраховувати за газ по-чесному. А от нормативи держава все одно перегляне, адже вони не відповідають дійсності. Ольга Плужник, Тетяна Полякова, Іван Біленко, Віталій Правдюк. Деталі. Вулицю Робочу продірявили ямами метрової глибини. Так, розпочався капітальний ремонт вулиці Робочі. Роботи заміни асфальтного покриття, бордюри, вливнівок та освітлення вже у розпалі. До них приступили раніше заплановано. Також на Робочі мають почистити колектори та замінити дорожні знаки. Із обласного і міського бюджетів на ремонт усього виділено 93 мільйони гривень. Мы в комплексе идем согласно графика. И как была поставлена задача Валентином Михайловичем Резниченко, до 1 октября мы заканчиваем асфальтное покрытие. И тогда нам ничего не мешает приступить к озеленению. Это тоже масштабная работа. Освещение, все лампы будут заменены на энергоэффективные. В общем, мы хотим сделать так, чтобы за улицу Рабочую не было стыдно в Украине. Троє українських військових загинули, 7 дістали поранень минулої доби на Донбасі. У штабі ОТО відзначають загострення ситуації на Донецькому напрямку. Під вогнем танків та артилерії Піски, Водяна та Первомайськ. Мінометних обстрілів зазнали Старогнатівка та Опитна, а в Авдіївці через пошкодження лінії електромереж та залізничного сполучення зупинив роботу коксохімічний завод. Загалом, упродовж вчорашньої доби 3 серпня незаконні збройні формування 109 разів порушили режим припинення вогню. Неподалік селища Ленінське, що на Артемівському напрямку, відбулось бойове зіткнення наших військ з ДРГ противника. В результаті вмілих дій бійців АТО найманці відступили. Тим часом 4 українських бійців з Дніпропетровська відправились на реабілітацію до Литви. Їх лікуватимуть в медцентрі «Друскініскай». Його фахівці спеціалізуються на травмах опорно-рухового апарату. Цього року в Литві побували вже 30 солдатів. До кінця 2015-го планують оздоровити там ще 20-х. Є й ті, хто полетять до Балтійської країни повторно на планові операції. Міновибухова травма – це таке діло, що вона може вилізти через деякий час, і через 10, і через 20. До сих пор я відчуваю, що бувають у мене спазми в голові, спазми в візках особливо з'являються. Где-то так раз в 3 дня чувствуется такая резкая боль. После прохождения курса реабилитации, который длится от 3 до 4 недель, в зависимости от сложности случая, литовские специалисты продолжают следить за судьбой наших бойцов и дальнейшее лечение продолжают.
Як діти сприймають себе у військовому конфлікті на сході країни? Від травми війни, наголошують психологи, лікуватимуть ще не одне покоління. Понад 25 тисяч мешканців Донбасу вже отримали швидку психологічну допомогу від спеціалістів штабу Ріната Ахметова. Але проблему доведеться вирішувати ще багато років. Як розпізнати травму війни і як з нею боротися? Далі у сюжеті. Це незвичне заняття із психологами в одному з дитсадків Донецька. Червона нитка в руках дітей – уявне полотно щастя. Шлях до нього непростий. Спочатку потрібно подолати нічні жахіття, які наснилися малюкам. Я плакала і ще потеряла папу. Мені приснилась добра кукла, а потім кукла стала злою. Через ігрові форми фахівці психологічної служби штабу Ріната Ахметова виявляють у дітей травму війни. Адже осколки снарядів рвуть не тільки тіло, вони розривають душу. На цих рисунках відражені всі страхи і ужаси, які відчувають наші діти. Найбільші страхи – це, звісно, собственна смерть. Коли мама, папа є, а діти себе рисують в гробах. Це дуже жутко. Этот рисунок самый страшный, он отражает, наверное, весь ужас проблемы, травмы войны, потому что на нем, если вы присмотритесь, кроме ограниченных рамок, да, в которых себя ребенок загоняет, есть еще кресты. Когда мы ребенка спрашивали, что он рисует кровь и кресты, да, которые отражены красным цветом. То есть, по сути, весь ужас войны отражен в этих рисунках. Ще восени минулого року гуманітарний штаб Ріната Ахметова організував унікальний Україні проєкт «Навчання кризових психологів». 250 найкращих фахівців зі всієї України опанували сучасні міжнародні методики лікування посттравматичного синдрому. Будемо вчитися робити добрі діла. Психологи штабу працюють по обидва боки лінії розмежування. Займаються індивідуально в центрах, відкритих у Києві, Донецьку та Маріуполі. Проводять заняття у школах та дитсадках. Мы используемся методиками. Это арт-терапия, игротерапия, сказкотерапия. Снимаем эмоциональное напряжение у детей, тревоги внешнего мира. Помогаем выводить из себя страхи, эмоции. Травми війни часто не розпізнати. Вона як годинникова бомба, захована десь глибоко. Але обов'язково спрацює, коли чекаєш цього менш за все. Если вовремя не выявить эту травму и не оказать помощь, психологическую помощь, то, по сути, мы теряем этого человека для общества. За даними соціологів, 93% мешканців Донецької та Луганської областей мають хоча б один симптом травми війни. Психологи кажуть, що у майбутньому допомогу доведеться надавати не тільки поколінню, що зростає, а й дітям цих дітей. Інга Лучкіна, Юлія Міншакірова, Данила Кірієв, Володимир Конопля. Деталі. Про трагічну ситуацію на Донбасі та мир, який обов'язково настане, сказав в ексклюзивному інтерв'ю каналу «Футбол-1» президент клубу «Шахтар» Рінат Ахметов. Він висловив надію, що вже скоро на Донбас-арену повернеться улюблена команда разом з незмінним наставником Мірчою Луческу. Пропонуємо фрагмент інтерв'ю. Я приїхав, ми зібралися з нашою сім'єю, з сім'єю футбольного клубу «Шахтер». Звісно, я вже говорив, я вже писав об этом, сказав, що... Я по-другому представлял этот праздник. Я представлял, что это будет на Донбасс-арене, где 50 тысяч болельщиков скажут ему спасибо. А ему есть за что сказать спасибо. Не хочу перечитать эти трофеи, да? Но за каждым трофеем стоит огромный труд. И в каждый трофей, в каждую победу он вкладывал душу и сердце. Он большой профессионал и сделал очень много для нашего клуба. И вписал свое имя золотыми буквами в историю «Шахтера». Поэтому я ему сказал огромное спасибо. Спасибо, мистер, за трофей, за уважение, за то, что нас уважают в Европе. Спасибо за тот стиль игры, который мы показываем. Я все время читал в прессе, Мирча уходит, Мирча уходит, Мирча уходит. Вы понимаете, что пресса нагнетала обстановку. Более того, я же вам говорю, что я мистеру сказал, мистер, у вас есть право. У вас есть еще один год контракта, но если вы решите уйти, я к вашему решению отнесусь с уважением. Только заранее мне скажите. Он сказал, президент, я никуда не уйду. Вы или не читаете прессу, или не слушаете, я никуда не уйду. Я останусь в «Шахтере». Сегодня «Шахтер» в очень сложной ситуации, и я не могу покинуть «Шахтер». С моральной точки зрения. Он остался, что вообще никакой сложности не было. То есть это было его решение? Это было его решение, выстрадано сердцем. И я хочу сказать, что этим решением он будет гордиться, а не стыдиться. Я в этом глубоко убежден.
финансовый аспект? Это вообще не главное. Вы понимаете, в чем вопрос? Он принял решение сердцем. Когда вы принимаете решение головой, это вы будете смотреть там, финансы, то. А сердцем это долгосрочно. Он принял для себя долгосрочное решение остаться в «Шахтере» в это сложное, непростое время. И я ему за это благодарен. Чемпионство, кубок, суперкубок. Суперкубок мы уже выиграли, чемпионство, кубок. И самое главное, нам на сегодняшний день нужно попасть в групповой этап Лиги чемпионов и демонстрировать яркую, красивую, содержательную игру. Я считаю, что сегодняшний «Шахтер» – это самый сильный «Шахтер» за всю его историю. Очень плохо, что мы не стали чемпионом. Я не хочу сейчас говорить, что на это есть причины. Поэтому мы хотим побеждать. Мы хотим выигрывать. Несмотря на то, что мы будем играть в сложных и неравных условиях, мы все равно хотим побеждать. И будем ставить перед собой цель выиграть чемпионство. Вы не готовы терпеть второе место даже время? Нет, второе место для нас поражение. Мы находимся, конечно, не в равных условиях. Если говорить о том, что это равные условия, Игорь Михайлович Сургин сказал, что чемпионат, что этот, что там 3-4 года назад, ничем не отличается друг от друга, отличается. Очень сильно отличается. Это совсем не тот чемпионат. Если бы мы сегодня играли на Донбасс-арене, я могу вам сказать, клуб, который к нам приедет в чемпионате Украины, если бы получил трешечку, он был бы счастлив. На Донбасс-арене, при переполненной трибуны, такая поддержка. Я поздравил Игоря Михайловича Суркиса с чемпионством. Не он же виноват в том, что «Шахтер» играет свои игры на выезде. Не он же виноват в том, что «Шахтер» находится в неравных условиях. Я хочу сделать ему комплименты. Почему? Потому что вы понимаете, что такое? 5 лет «Шахтер» доминирует, 5 лет обыгрывает «Динамо» Киеве на выезде и дома, да, и в кубках, и везде. И он же не опускает руки. Вы понимаете, в чем вопрос? Как трудно не опустить руки, как трудно не сдаваться. Он же не сдавался все эти годы. Он боролся, сражался, делал покупки, менял тренеров. Он все равно ставил перед своим клубом самую амбициозную цель. И именно это все заслуживает огромного уважения. И я всегда этим восхищался, и ему всегда делал комплименты. Почему? Потому что наша конкуренция, все-таки от этой конкуренции выигрывал в целом чемпионат. И, конечно, выигрывали болельщики. Поэтому молодец он. Мы продали игроков на 46 миллионов евро. А качество игры сильнее, и я убежден, что «Шахтер» стал сильнее. Это говорит о том, что мы смотрим всегда в завтрашний день. Но внутренне вы уже научились отпускать футболистов? Так я уже давно отпускаю. Вы посмотрите, мы продали, допустим, Вильяна, Хитаряна, Фернандинья, Косту. «Шахтер» — это не золотая клетка. Многие европейские, бразильские игроки давно уже поняли, что нужно для того, чтобы оказаться в великом клубе, нужно прийти в «Шахтер», отдать все свои силы «Шахтеру», помочь «Шахтеру» и помочь себе с будущим клубом. Тот опыт, который не приобретали в «Шахтере», им сегодня наверняка помогает в Европе. Нет, мы не будем усиливаться. Мне кажется, мы очень сильно укомплектованы. Я хочу сказать, что сегодня, я считаю, что самый сильный «Шахтер» за всю его историю. Недавно мы встречались, общались. Я его поздравил, потому что футбольный клуб «Днепр» сделал все-таки, мне кажется, большой все-таки прорыв. Играть в финале Лиги Европы – это огромный успех. Я хочу сказать, что в этом успехе задействована была Академия Донецкого «Шахтера». Почему? Потому что 2 игрока – это не просто игроки Донецкого «Шахтера», я имею в виду Селезнев и Федецкий, это игроки, это воспитанники нашей Академии, которые очень сильно помогли Днепру, помогли дойти до финала. В финале все-таки противостоять «Севилье». И что касается, мне кажется, в стиле игры, мне кажется, эти игроки очень сильно помогают Днепру. Вы хорошо знаете Игоря Валерьевича. Вот на ваш взгляд, насколько, если сравнивать с вами, вот насколько он заряжен идеей футбола? Скажем так, одинаковая у вас по футбольному температура? Тяжело взять этот градусник для того, чтобы померить, но я хочу сказать, что он очень много сделал. Он очень много сделал для футбольного клуба «Днепр», для его болельщиков. Я думаю, что болельщики должны быть благодарны ему. Ему должны быть благодарны болельщики украинского футбола, потому что все-таки футбольный клуб «Днепр» демонстрирует красивую, яркую и содержательную игру. Тем не менее, Днепр при всех усилиях Коломойского он не дотягивает ни до «Динамо», ни до «Шахтера». Если бы представить, что Игорь Коломойский позвонил вам и спросил, что ему нужно сделать, чтобы конкурировать с «Шахтером», что бы вы ему посоветовали?
Вы знаете, почему Днепр? Днепр, что такое дотягивает, не дотягивает? Я хочу сказать, вы знаете, что это очень сильная команда, там собраны сильные игроки. Все-таки все эти годы Коломойский инвестирует туда огромные средства. И дойти до финала Лиги Европы, это все-таки, пусть кто-нибудь это сделает. Это очень непросто, очень трудно. А что касается позвонить и дать ему совет, вы знаете, что что бы я ему не посоветовал, он такой человек, он в каждом слове ищет подвох, он сделает наоборот. Если ему сказать, нужно больше тратить, он будет меньше тратить. Если ему сказать, нужно меньше тратить, он будет больше тратить. Если сравнивать что сделал Коломойский для украинского футбола, и что сделал Побелка для украинского футбола, здесь нечего сравнивать. Коломойский сделал намного больше. Это даже нельзя сравнивать. Но я бы проголосовал за любую нейтральную фигуру, но не Коломойского, потому что владелец клуба и президент федерации в одном лице – это конфликт интересов. Поэтому, когда владелец клуба идет во главу федерации футбола, я большой противник. Был, есть и буду. Ярославский очень много копировал донецкий «Шахтер», и взял даже стиль игры полностью донецкого «Шахтера». Он хотел, изучал, как менеджмент наш работает, на какие там рынки мы смотрим, все. И очень много тоже сделал для харьковского «Металлиста» и украинского футбола. И то, что на сегодняшний день «Металлист» переживает не самые лучшие времена, это очень плохо. Если он когда-то вернется в украинский футбол, было бы здорово. От этого выиграл бы. Но если он может вернуться, он может вернуться только в харьковский «Металлист». Как вы отреагировали на избрание Павелка уже вне Коломойского? То есть что вы можете сказать об этом? Ну, нейтрально. На сегодняшний день это президент Национальной Федерации. И здесь за него должны говорить дела. От его избрания должен выиграть украинский футбол. Если украинский футбол будет в выигрыше, значит хорошее избрание. Если будет в проигрыше, значит плохое. Ну вот спустя несколько месяцев вы можете какую-то оценку Пока трудно давать оценку. Если будет за что критиковать, я обязательно буду критиковать. Поговаривают, что федерацией управляет не столько Павелка, сколько там поставленные люди с Ультиса. Ну отвечать будет Павелка. Люди доверили Павелка. А он собирает команду. Если федерация будет работать плохо, неэффективно, отвечать будет Павелко. Я не пропускал ни одного матча на Донбасс-арене. На сегодняшний день мы не играем на Донбасс-арене. Наши болельщики сегодня страдают. И я тоже сам себе сказал, что я буду страдать вместе с болельщиками, и я приеду на футбол только на Донбасс-арену. До этого момента вы... Я нигде не был. Мне без футбола очень трудно. Я не пропустил ни одного матча. Я каждый матч всегда смотрю по телевизору. Вот я футболистов целый год не видел. Я только сейчас приехал, вот увидел футболистов у мистера на дне рождения. Поэтому без футбола очень трудно, но на сегодняшний день нам всем, знаете, как кажется, все равно не до футбола, потому что Донбасс в беде, люди гибнут, мирные люди гибнут. Поэтому, может быть, и когда будет мир, наступит мир, а мы надеемся, что он наступит, и мы все вернемся на Донбасс-арену, и мы все обязательно соберемся и обязательно приду на футбол. Вы скучаете за Донбасс-ареной? Ну, очень сильно скучаю. Вы понимаете, в Донецке я родился и вырос. Донецк – это мой самый родной и самый любимый город. И я по нему очень сильно скучаю. Все жители нашего города, нашего края всегда приходили на Донбасс-арену и такую поддержку оказывали, что там было очень трудно противостоять всем нашим соперникам. Все говорили, что с «Шахтером» на выезде играть очень трудно. На Донбасс-арене такая атмосфера, что, в принципе, заставляла, по крайней мере, ошибаться наших соперников, а нашу команду лететь вперед и показывать качественную и победную игру для наших болельщиков. Поэтому на сегодняшний день там беда, люди в беде. Я уже не раз говорил, что должен победить здравый смысл. Сейчас важно, все хотят мир. Важно, чтобы перестали стрелять, перестали убивать, перестали гибнуть мирные люди.
восстановить экономику, дать рабочие места. То есть, чтобы люди получили достойную работу и достойную зарплату. И жили. Не выживали, как сейчас, а жили. Достойно и счастливо. Вот что главное. Мир, восстановить экономику, восстановить рабочие места. И я уверен, что на Донбасс-арене будет звучать гимн Лиги чемпионов. И мы все соберемся дружной семьей на Донбасс-арене. И Дарио споет песню для всех наших болельщиков. Вышел Степ Донецку, а все болельщики ему будут подпевать. И мне кажется, это будет очень трогательная встреча с болельщиками, со слезами на глазах. І у нас це всі деталі. Я дякую, що з нами, і прощаюсь. Бережіть себе, бережіть своїх коханих і бережіть мир у своїй країні. Тиша як мрія, адже усе життя під акомпанемент гулу. Мешканці 8-го будинку на провулку імені Людмили Мокієвської забули про сон та спокій. У дворі багатоповерхівки розташована трансформаторна будка. Останні роки гудить вона, наче звір реве. Цей неприємний пронизливий гул люди чують цілодобово. Ви слышите цей гул будки? А от мої окна на втором этаже. Последние вот эти года, вы знаете, это пытки, ночью мы не спим. У меня вот все три окна выходят к этой будке. Все время этот гул, а ночью он еще сильнее. Гучний звук доводить до відчаю всіх мешканців будинку. Чутно його навіть на останніх поверхах. Ані сну, ані відпочинку бідкаються люди. Дуже слышно, невозможно не віддихати. Не спать. Это наше мучение. Это не даже больше, чем мучение. У пошуках допомоги куди тільки не ходили. Чергове звернення – остання надія. Ми вот собрали подписи, значит, всего дома, и обратились к Ивану Ивановичу Ступаку. За короткий час відповідь. Результат буде, повідомляє мешканцям голова Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Соціалісти» Іван Ступак під час зустрічі. Ви вже на сьогоднішній день стоїте в плані на заміну трансформатора в августі місяці. В першій половині. Я сподіваюся, що в августі ви зможете спати спокійно. Спокій обіцяє і запрошений на зустріч представник компанії, що обслуговує об'єкт. За 2 тижні трансформатор мають замінити. Трансформатор необхідно підібрати по технічним характеристикам і перевірити, не буде ли він так само шумно працювати, як дані, які встановлені в даному ТП. Після 15-го числа. Ці роботи заплановані, вони будуть виконані. Також будку приведуть до ладу і пофарбують. Побіжно мешканці звернулися до Івана Ступака із іншими питаннями. Вопроси дополнительные, которые мы сегодня собрали, опять же, в ходе контакта и встречи с жильцами, то думаю, что активисты партии социалистов примут меры для того, чтобы эти все вопросы были поставлены в план и решены в ближайшее время. Проконтролируют наши жильцы. Активісти-соціалісти працюють по всьому Дніпропетровську. Створені штаби, куди можуть звертатися мешканці. Літні канікули з користю. Фонд «Українська перспектива» організував для дітей Дніпропетровщини серію екскурсій до Петриківки. Школярі побували у музеї народного ремесла, побачили предмети побуту наших пращурів і навіть самі спробували себе у майстерності петриківського розпису. Мені дуже подобалося рисувати рисунок і більше мені подобалося пальцями. Кісточкою ти просто рисуєш, а пальцем ти відчуваєш, що на пальці є краска. Петриківський розпис набув нового значення в історії українського мистецтва в 2013 році, коли ЮНЕСКО визнала наше ремесло нематеріальною культурною спадщиною людства. Тепер Петриківка під охороною міжнародної організації. Дуже багато зусиль приклав до вирішення цього питання наш народний депутат України Олександр Юрійович Вілко. Звичайно, робота була непроста, і у нас були дуже поважні конкуренти, але Всесвітня організація ЮНЕСКО признала Петриківський розпис як всесвітня нематеріальна спадщина.
Про Петриківку тоді дізнався весь світ. Розписаними виробами милувались у Франції, Бельгії, Азербайджані. Після такої всесвітньої слави у Петриківському музеї народного ремесла відвідувачів значно побільшало, кажуть майстри. Їдуть багато і дітей, і дорослих для того, щоб дійсно вивчити і попробувати самому вмочити цей пальчик, або саме кошачка велике значення грає для петриківського розпису. Спасибо фонду «Українська перспектива». Це хорошо, що от такі є екскурсії, що роблять дітям, да? Тому що це наша історія, і діти повинні знати нашу історію. Екскурсії до Петриківки для малечі – це частина великої програми фонду «Українська перспектива», яка направлена на те, аби виховати у школярів любов до рідного краю та патріотизм. Одно из социальных болезней 21 века называют бесплодие. По статистике, более 15% пар имеют проблемы с зачатием ребенка. На сегодняшний день существует множество вспомогательных репродуктивных технологий, которые помогут создать полноценную счастливую семью. Медицинский центр Medical Plaza специализируется на вспомогательных репродуктивных технологиях, акушерстве и гинекологии. И вот спустя год работы центра уже 3 семейные пары стали счастливыми родителями и около 80 пар в ожидании чуда. Методов лечения бесплодия достаточно много. И среди них экстракорпоральное оплодотворение, зачатие вне тела женщины или, другими словами, пробирки. Необходимо понимать, что беременность с первой попытки наступает не всегда. ЭКО – процесс непростой, но не следует впадать в отчаяние. Стать счастливыми родителями возможно. В большинстве случаев причиной бесплодия является физическая невозможность встречи женской и мужской половых клеток в естественной среде. Уникальная цифровая система постоянного видеонаблюдения и архивации данных развития эмбрионов позволяет наблюдать за эмбрионами в реальном времени. На днях в роддоме городской клинической больницы номер 9 города Днепропетровска все, кто профессионально помогал и поддерживал на протяжении всего этого волнительного периода, пришли поздравить счастливую маму с долгожданной малышкой. Мы очень долго ее ждали, в течение 3 лет, и вот наконец-то у нас такое маленькое чудо. Проблема бесплодия требует необходимости использования новейших медицинских технологий, помощи высококвалифицированных специалистов и внимательного отношения к проблемам. Не занимайтесь самолечением, не теряйте веры и времени. Становитесь счастливыми родителями. Medical Plaza – медицина нового поколения. Город Днепропетровск, проспект Кирова, 141А, телефон для справки 305-305. Thank you.